Так, я в прямому ефірі. Так чи ні? Сподіваюсь, що так. Друзі, дуже давно не виходив прямі ефіри. І я дуже радий, що в мене з'явився цей час. Багато роботи. Тому я цьому дуже радію. Значить, мої послуги вам потрібні. Але з іншого боку, я дуже радий, що зараз з'явилася ця нагода трошечки з вами поспілкуватися в своїх прямих ефірах. І сьогодні наша тема буде про стосунки в парі під час війни. Я буду казати вам, можливо, не дуже популярні речі, ті речі, про які ми не дуже часто говоримо вголос, намагаємося бути політкоректними, намагаємось бути ввічливими, але ці проблеми існують, і я вважаю, що про них треба говорити, про них треба наголосити, тому що не треба закривати на це очі, і треба розуміти, які є загрози у стосунках під час війни, і, мабуть, порефлексуємо, що з цим робити. Отже, стосунки у парі під час війни. І так, з чого почнемо? Да? Мабуть, почнемо з того, що за статистикою біля 44% українських пар розлучилися через війну, а саме багато жінок поїхали в еміграцію, да, в евакуацію, вірніше буде сказати, в евакуацію, і опинилися не лише в іншому регіоні, вони опинились в іншій країні, а деякі навіть на іншому континенті, так? І сім'я позбавлена регулярних особистих зустрічей, і це дуже сильно впливає на міжособисті стосунки, сексуальне життя і взагалі на існування пари в цілому. Отже, які є, я в своїй практиці спостерігаю проблеми, і напишіть, будь ласка, чи ви бачили такі проблеми в ваших стосунках, в вашій парі, або якщо ви психолог, чи ви працюєте з цим і якось з цим працюєте. Бо ми зараз, психологи, маємо збирати цей досвід. Тому що, мабуть, не кожного разу ми з таким стикаємось, і досвіду в психологічній практиці не так багато в такій кількості. Отже, давайте, друзі, усі разом думати, що з цим робити. Отже, поїхали. Перше, що я побачив і що майже найчастіше зустрічається як проблема в стосунках, це такі розбіжності у цінностях в парі, які, мабуть, до цього також були, але під час мирного стану це не так було явно, і пара якось намагалась це залагодити, а ось коли зараз почалася війна і пари роз'їхалися, оці розбіжності в цінностях стали дуже-дуже-дуже великі. І що це може бути? Так? Ось, наприклад, чоловік свідомо або несвідомо може звинувачувати дружину в тому, що він один, що вона не хоче повертатися, і особливо гостро це у нього відчувається, коли дружина його друга Васі вже давно повернулася. А дружина іншого його друга Андрія взагалі нікуди не їхала, а залишилася тут з ним. Да? І ось у нього виникає питання, а чому ти знаходишся отам, в еміграції, не приїдеш додому, а інші дружини вже повернулися. Да? Що ти за дружина? З іншого боку, дружина може ображатися і звинувачувати чоловіка в тому, що він егоїсти, не дбає про її безпеку, про безпеку їх дітей, і що їй тривожно повертатися назад. І взагалі, що вона може навіть казати, ось чоловік моєї подруги, наприклад, Іри, да, вже зміг виїхати, щоб бути сім'єю, а чого ти там сидиш? Да? І отут ми бачимо, що різні цінності, да, входять у конфлікт, і виникає такий в психології конфлікт, він називається любов і справедливості. Конфлікт любові і справедливості. Тобто у кожного є своє особисте переконання, що справедливо буде так, як я кажу. А от я, як я кажу, це справедливо, це правильно, а те, що ти кажеш, це не дуже правильно. Да? І на цьому фоні виникає інший конфлікт, він називається щирості ввічливості, тобто вони починають
свою справедливість доводити не зовсім ввічливо, дуже-дуже щиро, але ця щирість не ввічлива, дуже агресивна, і стосунки починають дуже сильно руйнуватися. Да? І це один з найпоширеніших конфліктів. З найпоширеніших конфліктів, коли пара не може домовитись, як правильно діяти в цих обставинах. Повертатися, залишатися, чи чоловік має якимось чином виїхати, да, і бути сім'єю. І що кожен хоче, да, по-перше, да, в першу чергу в цьому конфлікті, щоб ти визнав мій біль. Да? По-перше, що відбувається у парі? Не один з партнерів не хоче визнавати справедливість і правильність іншого, да? І поки вони не визнають, що так, у тебе є цей біль, і він болить, і поки цього визнання не відбудеться, розмова далі неможлива. Да? І ось одним з кроків для подолання цієї кризи – це допомогти партнерам зрозуміти, що у кожного з них є біль. Да? І цей біль дуже сильний, вони цей біль висловлюють в агресивній манері. І поки вони в цій агресивній манері будуть про свій біль говорити, навряд вони зможуть взагалі про щось домовитись. Да? І друге, що потрібно кожному – визнай мій біль. Визнай, що я дійсно за тобою сумую, хочу бути з тобою, і я дійсно вірю, що тут ми будемо в безпеці, і так краще буде для наших стосунків. Да? І жінка може також хотіти, щоб чоловік визнав, так, мені тривожно повертатися, так, я не хочу повертатися. Да? І так, я вважаю, що тут дійсно буде безпечніше для усіх нас. І визнання цього болю один одного є дуже важливим кроком. Це не єдиний, да? Це тільки поверхня цього айсбергу, але визнання болю один одного і визнання, що спосіб комунікації цього болю не конструктивний – це перший крок для подолання цієї кризи. Да? Друге, що друге тут є? Несприйняття своєї вразливості. Да? Чому люди зараз не сприймають свою вразливість? Да? Ну, щоб не відчувати емоцій, наприклад, таких як страх. Наприклад, коли чоловік їде на фронт, він на фронті, він блокує своє відчуття вразливості, та? Він закривається, блокує емоцію страху. А додаємо сюди ще почуття провини, можливо, якоїсь, так? І ось партнери блокують якісь почуття, але так не буває. Коли блокується одне з почуттів, блокуються майже усі почуття, або вони спотворюються, да? Бо неможливо блокувати якусь емоцію, і це не може не відображатися на інших емоціях. Да? І це захисний механізм, да? Але з іншого боку, людина стає емоційно така жорстка, емоційно відсторонена, і тоді вона стає така холодна. І тоді жінка, яка теж, наприклад, чоловік на фронті, жінка в евакуації, і вона також страждає, і вона дійсно хоче отримати якусь емоційну підтримку від своєї коханої людини. Але та кохана людина зараз виключена, холодна. І ось жінка з одного боку розуміє, що так, мій чоловік виключений, бо це рятує йому життя, але ж з іншого боку, мені так потрібна ця емоційна підтримка. І таке розщіплення відбувається, да? Розщіплення, ще один внутрішній конфлікт. І рано чи пізно виникають такі розмови, ти думаєш, мені тут легко, та? І ось ти думаєш, мені тут легко, ще один конфлікт, який виникає в парі, навіть у гармонійних відносинах, і цей конфлікт виникає саме з відчуття відчуженості, самотності, народжується звинувачення в товстоскірості, бездушності, інша людина може
звинувачувати партнера в істеричності, панікерстві, люди переходять на особистості. І це також дуже-дуже великий виклик, коли партнер зараз з якоїсь причини не може бути емоційною опорою для іншого партнера. Ну, а додамо до цього виснаженість і сили, які емоційні сили, яке ще є, вони всі йдуть на виживання, да, на подолання якихось труднощів, кризи. І де тут може з'явитися місце для любові до близького, для емпатії до близького? Тут якось би себе вберегти, да? І ось ця то шкірість, яка виникає зараз, вона також може впливати на стосунки в парі. Це номер два. Номер три. Невміння взагалі будувати комунікацію. Да? Ну, про що я взагалі тут кажу? Я вже сказав, що коли люди стикаються з конфліктом любові, справедливості, виникає інший конфлікт щирості, ввічливості. Да? Тобто люди починають висловлювати свої претензії не у формі прохань, не у формі почуттів, да? А через претензію. І тоді... тоді це дійсно дуже-дуже сильно руйнує спілкування в парі. Інколи люди, щоб не висловлювати претензії, вони починають мовчати, і тоді пара навіть не розуміє, про що говорити по телефону. Да? Про кризу, про проблеми говорити якось не хочеться, бо вже достали оці проблеми, достали ці кризи, а про щось інше казати навіть нема про що поговорити. Да? І це найскладніше, що відбувається в парі на відстані, да, що вони навіть інколи не знають, про що говорити по телефону. Розпитувати тебе про проблему вже немає сил. Розказувати свої проблеми теж якось не хочеться. А іншого в мене нічого немає. Да, от наразі в мене, крім проблем, нічого немає. Да? І ми інколи не дуже готові слухати чиїсь проблеми. Да? Бо тоді, коли я слухаю твої проблеми, я знаю, що я нічого з цим не можу зробити, у мене відчувається оце безсилля. Безсилля породжує або гнів, або замкнутість, закритість. І це дуже сильно може руйнувати комунікацію в парі. Ну і окрім цього, звісно, ми маємо злість, напругу, провину, таке затоплення негативними почуттями. І це може і почуття і на агресора, і на ситуацію, і на себе, і на своє безсилля, що я нічого не можу змінити. І хто стає, куди ми зливаємо цю напругу, куди ми зливаємо цю всю злість? Звичайно, завжди ми зливаємо на рідних, близьких, на того, хто поруч. Так? Окрім комунікаційних проблем, ще є одна дуже велика проблема в сьогоднішніх парах. Це сексуальна проблема, сексуальна напруга. Про що це? Да? Ну, ви знаєте, що під час війни, під час постійного стресу відбуваються два механізми. Да? У деяких людей дуже знижується лібідо, да? І настільки знижується, що у чоловіків це може бути проблеми з ерекцією, у жінок також проблеми зі збудженням, з менструацією, з оргазмом. Але у інших може і бути інша реакція, ну, така як гіперсексуальність. Да? Гіперсексуальність, яка заснована на інстинкті продовження роду, да? Еволюційний механізм, залишити своє потомство, да? Перед загрозою смерті. І пара може не співпадати. Пара може не співпадати у цих двох інстинктах. А ще додамо, що вони на відстані, да? І там можуть бути якісь власні забобони щодо віртуального сексу, да? Або давні невирішені сексуальні проблеми в парі, що були ще до війни. Да? І усе це зараз погіршується. Да? Не кожен партнер дуже готовий до віртуального сексу. Да? Це дуже-дуже сильно. І навіть психологи рекомендують, щоб один з партнерів, наприклад, жінка, могла виїхати і приїхати
хоча б на деякий час, наприклад, до Львову, до Ужгорода, і щоб чоловік тоді поїхав, і щоб вони мали змогу зустрітися фізично, доторкнутися один до одного. Бо навіть віртуальний контакт ніколи не замінить оцих фізичних дотиків. Але навіть тоді, коли вони можуть зустрітися, це не означає, що секс відбудеться. Да? Бо у чоловіка може взагалі не бути бажання, або буде така тривога, що буде або передчасна еякуляція, або проблеми зі збудженням. Жінка може, навіть для жінок, ви знаєте, що їм треба час, щоб заспокоїтись, і через заспокоєння мати можливість вступити у фізичний контакт. Але коли ти приїжджаєш, ну, наприклад, в Ужгород, да, на 2-3 дні, цього може бути замало. Так, це один зі способів вирішення, да, приїжджати на нейтральну територію, щоб зустрічатися, але не завжди він дієвий. Да? І з цим також треба працювати. Ну і на фоні оцієї сексуальної напруги, що є в парі, є спокуси. Спокуси, да, на фоні того, що мій чоловік знаходиться в одному місці, жінка в іншому місці, немає контакту з реальною людиною, а зовні є стільки багато реальних самотніх людей. І спокуси можуть бути дуже сильні. І це ще додається, що, наприклад, менталітет закордонних чоловіків, європейців, він не такий, як наш. Там люди можуть бути більш ввічливі, більш такі люб'язні, а це спокушає. Да? Навіть не те, що він фізично привабливий, а те, що він ввічливий, він завжди посміхається, він питає тебе, як ти. Да? І це те, що бракує деяким чоловікам тут, на батьківщині. І те саме може відбуватися в Україні. Да? Ви знаєте, що коли пара живе дуже-дуже-дуже довго разом, у них зникає оцей етап романтичних відносин. Да? А тут є якась співробітниця, яка ввічлива, яка лагідна, яка турботлива, яка сміється тут і поруч зі мною. Це може ставити велику загрозу, да, як спокуса. Да? Ми не будемо зараз осуджувати, да, і казати, що то за пара така, що то за чоловік такий, що то за жінка така, там він кабель, а вона шльот. Не будемо зараз ці ярлики навішувати. Ми зараз говоримо лише суто про біологічний, фізіологічний механізм. Да? Звичайно, що це все буде як лакмус, да, як перевірка, да, як такий краш-тест на відносини, але те, що спокуса може бути, і вона може бути дуже великою, це є факт. І нам також це треба враховувати, коли ми працюємо з парою. Ну і ще одна річ, дуже важлива і річ, що я дуже часто чую в парах, я раптом зрозумів, що можу жити без неї або жити без нього. Да? Тобто, що відстань розставання може показати? Да? Якщо стосунки були побудовані не на дорослих почуттях, а на дитячих, про що це йдеться? Да? Наприклад, вона жила з ним, бо він забезпечував її фінансові потреби. А він жив з нею, бо вона для нього була як мама, да? Емоційно як мама. А відстань показала і допомогла зрозуміти, що я і сама можу про себе фінансово впоратись. Да? І для нього мені не потрібна мама, я і сам самодостатній чоловік. Да? Я можу себе прогодувати, опікуватися по господарству, приготувати собі їжу. Я самодостатній. Де таке звикання жити один без одного? І тоді взагалі зникає сенс цих стосунків. Да? Саме такий же механізм відбувається при синдромі порожнього гнізда, да? Коли дитина виростає, залишає батьків, і тоді батьки, які були разом лише заради дитини, вони взагалі не розуміють, а що їх разом зараз тримає. Да? І це дійсно також дуже
Частий механізм. Я зрозуміла, що можу жити без нього або без неї. Який з цього можна зробити висновок? Яким можемо зробити висновок? Розставання, да, між закоханими – це завжди перевірка. У стосунках, яких вже були передумови для розлучення, да, якщо вони до цього не були міцними, були претензії, суперечки, це розлучення може становити дуже велику загрозу, і це такий краш-тест, і дійсно ці стосунки можуть бути зруйновані. Да? Зруйновані, такий варіант можливий. Да? Але якщо стосунки дійсно були сильні, дорослі, да? Якщо пара була здатна до комунікації, була здатна слухати один одного, то оця відстань посилить стосунки. Да? Дійсно відбудеться переоцінка. Я поїхала туди, подивилась і зрозуміла, що ти для мене найкращий. І те ж саме для чоловіків. Ти поїхала, я зрозумів, як без тебе мені самотньо, як сильно я тебе люблю. Тому дійсно ця відстань – це ритуал очищення. Да? Ритуал... Взагалі війна – це з одного боку, так, це дійсно жахлива річ, але це таке очищення, да? Очищення, яке відбувається на багатьох рівнях. Індивідуальному, сімейному, національному рівні. І те, що було сильне, то посилиться, а слабке, воно перестане бути. Да? Але ми всі маємо це враховувати. Наше завдання, як психологів, допомогти будувати сильні родини. Сильні родини, і ми маємо ці механізми. Да? І тому я дуже рекомендую звертайтеся до психологів індивідуально, як пара, в сімейних, дитячо-батьківських стосунках. Звертайтеся, не нехтуйте цим. Це дуже буде цінно, тим паче, що зараз є така велика можливість, що психологи під час війни стали дуже сильні, навіть сильніші за деяких наших іноземних колег, бо ми маємо унікальний досвід. Ну що, друзі, скажіть, будь ласка, я бачу, ви пишете. Дуже дякую вам. Да, актуальна тема, і не лише під час війни, також погоджуюсь. Да. Дійсно, пари зараз розстаються, відбувається таке очищення. Да. І будемо сподіватися, що все ж таки ми знайдемо себе сили бути разом єдними на усіх рівнях, цілісні всередині, цілісні в стосунках і цілісні сильні як нація. І я вірю, що це вже відбувається і це буде відбуватися. Все це нас ще посилить. А ми, як психологи, вам будемо в цьому допомагати. Дякую вам, друзі. Дякую, що дивились, чули. Запрошую на свої консультації. До речі, скоро буду проводити курс по терапії пар і стосунків в парі. Да? Там будемо казати і про розбіжності у цінностях, і про зраду, і про розлучення. Про всі ці аспекти будемо розмовляти. Я що з цим робити? Буду давати багато практичних навичок. Ще рекламу не робив цього заходу, але скоро зроблю. Тому, друзі, обіймаю вас усіх, гарних, міцних стосунків і до нових зустрічей. Всім пока-пока. Так, це буде курс для психологів. Саме для психологів я буду навчати психологів, як працювати з парою за короткостроковим ресурс-орієнтованою моделлю. Ну що, дякую, друзі, усім до побачення, пока-пока.